Він став дорожчим. Вартість пакунку малюка зросла на понад 1000 гривень. Тепер його ціна майже 8000. Проте змінилось і наповнення. Всередині більше багаторазових вологостійких пелюшок та теплого одягу для немовлят. Також зручний великий плед. Натомість зменшили кількість одягу дуже малого розміру. Без нього новонароджені швидко виростають. Майбутнім батькам не варто хвилюватись про вартість бебі-боксу. За нього платить держава.